підзавалами, є, є хлопці, які загинули, є бійці, які поранені, є, можливо, і цивільні, до яких ми зараз не можемо дістатися. Також є в імпровізованих наших таких польових шпиталі, теж знаходяться під завалами. Ми не знаємо насправді кількості, оскільки постійні бомбардування, постійні завали, та немає там нормального зв'язку, і ми не можемо потрапити в деякі місця, правильно? І казати якісь конкретні цифри. Ну, точно, ну, точно ми знаємо точно, що це сотні людей. Що це сотні людей, це діти, це в тому числі і грудні діти, які перебувають тут, і, ну, і це поранені. По території Азовсталі вже не вперше скидуються надпотужні бомби, до того ще і працює корабельна артилерія, ще працюють системи залпового вогню, і ствольна артилерія, і так. Тобто всі наявні засоби, які вони мають, вони використовують проти українських захисників. Воювати важко, але ми тут довіряємо один одному, ми довіряємо нашому командиру, і ми знаємо, для чого ми тут. В повній блокаді, да, на дефронт на 360 градусів, де немає тилу, де немає нормального забезпечення, і ситуація насправді критична, і тому ми якби закликаємо про те, щоб цивільні громадяни, які тут знаходилися, де ми, які знаходяться тут, які ми записували відео, показували новий світ, та ми просимо вже, ну, нарешті схаменутися тих світових лідерів, тому що вони потребують допомоги. Потребують допомоги цивільні діти, яких ми показували, і які хочуть побачити сонце, які хочуть жити, їх потрібно рятувати в першу чергу. У нас вже всі 55 днів летить все, що тільки можна. Таке складається таке враження, що тут просто утилізація боєприпасів. Наші хлопці роблять неможливе. І чи буде допомога? Ну, не знаю. Нам кажуть, тримайтеся, хлопці, ви герої. Ми тримаємося. Чому світові лідери не можуть зібратися докупи та надати гарантії? Ми просимо лише того, щоб дали гарантії безпечного виходу нашим громадянам. І все.